Військовослужбовець Сергій пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. На передовій був вже з квітня. Пройшов найгарячіші точки бойових зіткнень – Вугледар, Торецьк та Мар'їнку. Велике навантаження, носіння боєкомплекту та окопні умови викликали у Сергія запалення суглобів. Коли на початку війни це все починалося, ми там декілька діб на Донбасі переховувалися підрозділом і спали в зерносховищах на вологому зерні. І більш за все, що кажуть, що це оттуда пішло, воно пішло почки. Я більше року переносив вагу з правої сторони на ліву, бо на ногу не мог ступати, але знеболюючи і поїхали. Нещодавно Сергію зробили ендопротезування. Замінили суглоб, каже лікар. Він дійшов до нас ще тиждень тому з асептичним некрозом голівки стегнової кістки. Це хронічне захворювання, яке розвивається через порушення кровообігу в області голівки стегнової кістки. Ми йому виконали ендопротезування кульшового суглобу, і зараз він йде на поправку. Сергій проходитиме реабілітацію в одному з медзакладів Дніпра. Тут вже другий тиждень лікується і його побратим Денис. Сиділи ми в Харкові, в Куп'янську, під навісом, відпочивали, так сказати, бо на бойових ще не був. І пролетів. І тепер тут реабілітацію проходжу на протезування. Як вам взагалі тут реабілітація? Нормально, вже бігаю, бачите. Коли Денис приїхав в їхню лікарню, був настороженим та мало кого до себе підпускав. Тож лікарям доводилось підходити до його реабілітації з особливою обережністю та підтримкою. Тому ми сідали в окремій кімнаті, знайомилися, розказували, що ми будемо робити, проговорювали план втручання, скільки він буде тривати часу, що буде відбуватися в цих заняттях для того, щоб пацієнт, знаєте, його розположити. Потім наступного дня у нас було тестування десь близько часу, і вже на третій день ми починали так активно втручання за тим планом, і він вже з нами вже навіть почав шуткувати. Перші результати побачили вже за декілька днів, каже фізіотерапевтка Дар'я. Вже через тиждень ми встали вже на милиці, тому що до цього він користувався тільки кріслом колісним, був страх користуватися цим допоміжним засобом. Упав. Так, він упав. А зараз він вже вільно на них ходить. Взагалі задача наша стоїть – це підготовка до протезування, тобто всі зусилля на те, щоб Денис потім користувався нижньою кінцівкою і міг був повністю незалежним у побуті і в соціуму. Вже незабаром Денису поставлять навчальний протез, запевняють медики. Військовослужбовець каже, до тренувань готовий. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».